Лікарняні драми – вони під час війни, на жаль, буденність. Цифри кажуть багато, але справжні трагедії – в очах. Наша знімальна група завітала до обласної лікарні звичайним ранком. У реанімації двоє надважких поранених. А поряд з ними – ті, для кого цей тиждень перетворився на пекло. Дві історії з життів, що ледь не обірвалися просто зараз. 10 днів коми. Олександру 18 років. 16 жовтня у Попасні він отримав страшні поранення. Ранення крайне тяжелі. Якщо прочитати весь діагноз, то мінімум 5 хвилин. Тому що і ранення голови, ушиб мозку, ранення груди, ранення живота, ранення конечностей. Ну, от цей лист, один тільки діагноз. Сам сирота, двоє братів працюють і мають власні сім'ї. І зараз біля ліжка непритомного хлопця тільки його дівчина. Вони зустрічаються кілька років, познайомилися у технікумі. Коли Сашкові виповнилося 18, він, попри всі протести Лідії та своїх друзів, пішов воювати. За кілька місяців – міна. Лідія не знала, де її коханий протягом 4 днів. Коли знайшла його у лікарні, зірвалася з Київської області на Дніпропетровщину. Тепер вона постійно поряд, тримає за руку. І навіть лікарі дивуються, бо ж то і справді дало результат. Він тільки там рукою міг пошевелити, так зіжмати, або ногу зіжмати. А за, як я приїхала, я коли сиділа з ним, я кажу, там щось йому запитаю, кажу, якщо ти мене чуєш, або цей, зажми руку, він же мені зжимає руку, там, або іще щось. Кажу, ти за мене скучаєш, зажми руку, якщо да, зажимав руку. Йому зробили операцію на очах, і він зараз не закривав з нього очі взагалі. У нього огоріло лице і шия повністю. Було страшно взагалі бачити його, я ж привикла, не таким його на нього дивитися, але якось привикла вже. У сусідньому залі реанімації біля ліжка ковтає сльози мати. Її синові вже 23. Він воює від початку бойових дій. Понад 2 роки вдача берегла, та перше поранення дуже страшне. Понівечений шийний відділ хребта. Привезли у Мечникова у стані глибокої коми на ранок після поранення. Чи не увесь день тривали операції? Удалось нам з приміненням електронно-оптичного преобразователя знайти травмірований позвонок, удалить костные фрагменты из спинномозгового канала, сделать декомпрессию спинного мозга и удалить инородное тело осколок. Мати небагатослівна. Вона тільки не доїхала до Дніпра зі Львівщини. Досі не усвідомила, що сталося. Зі сльозами на очах зізнається. Бути військовим Василь мріяв змалку, тож і не вагався ані хвилинки, коли почалася неоголошена. Проте справжня війна. Під серце була його мрія. З дитинства це навіть було тяжко собі уявити таке. Щоб настільки бути офіцером, мріяти. Тепер Василь уже отямився, хоча стан залишається вкрай важким. З'явилася чутливість кінцівок, а це вже величезний прогрес. Ну, хорошо. Він в сознанні. Сознання хороше, я смотрю. Трубку скоро знімемо, через часок. Так. От він, один ранок у лікарні імені Мечникова. Тут змінюються долі. Тут в очах кожної тихої фігурки, що чекає в коридорі, страшна трагедія та шалена надія. Тут із темряви повертаються до життя. Левтина Варава, Максим Одриченко, новини 9 каналу.